Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хотів би ознайомити вас з результатами деяких важливих, на нашу думку, досліджень. Дослідження Київського міжнародного інституту соціології свідчать, що понад 50% молодих людей мають намір покинути Україну. Висновок в доповіді Організації Об'єднаних Націй «Перспективи світового населення». Вказується про те, що до 2100 року населення України скоротиться на 37% до 28 мільйонів осіб. Опитані журналістами сайту «Інформатор» люди сказали про те, що вони емігрують з України, тому що недостатньо можливостей для професійної реалізації, а також низький рівень оплати праці. Тобто ключове. Оці всі опитування показують одне. Економічна політика, яку проводить нинішня влада, змушує людей емігрувати з країни. Молодь не бачить можливості себе реалізувати. Люди старшого віку просто не можуть поїхати, тому що якби могли б, давно поїхали, а в них немає можливості поїхати. І ключове, що програє Україна, це кваліфіковану, високу, достойну робочу силу. У Польщі 1,5 мільйона українських заробітчан. Дефіцит заробітчан у Польщі 5 мільйонів. Їдуть в Польщу, тому що в Україні заробляють копійки, а в Польщі заробляють більше. А поляки їдуть у Британію чи в Німеччину, бо там більше заробляють. Яким чином ми можемо говорити про економічний розвиток, про відновлення країни, коли в нас завтра не буде робочої сили кваліфікованої? Коли всі нормальні більш-менш люди хочуть злинять з України, тому що отримують копійчані зарплати. А потім все життя пропахавши, отримують копійчані пенсії, яких не вистачає на те, щоб ліки купити, чи за комуналку заплатить, чи я вже не кажу про те, щоб онукам конфети купити. Тому, коли ви говорите про економічні реформи, в мене питання, яка мета ваших реформ? Консервація бідності і сировинної залежності. Влада бере на себе чергове зобов'язання підняти ціни на газ на 70%. Хто платитиме за той газ? Кредит довіри вичерпано, запас міцності вичерпано. Криза неплатежів, люди не платять за комуналку, тому що немає чим платити. І ви це покриваєте з бюджету через так звані субвенції, дотації, субсидії. 70 мільярдів гривень, замість того, щоб спрямувати на робочі місця, на підвищення зарплат, на підвищення пенсій, ви даєте через субсидії фактично олігархам, грабуючи українців. Наша команда пропонує радикально іншу економічну політику. Політику торгівлі продукції, а не сировиною. Політику, яка дасть можливість підняти доходи людей, щоб вони не виїжджали з України. Сьогодні в Україні найнижчий рівень зарплат в Європі. І нам розказують про те, що не треба піднімати зарплати. Якщо ми не будемо піднімати зарплати і пенсії, людина, яка може працювати, виїде, і в Україні нікого не залишиться. Єдина можливість відновити економічний потенціал – це здешевлення кредитів, це торгівля продукцією, а не сировиною, і радикальне підвищення доходів людей для подолання бідності. Бідність сьогодні – це не менша національна катастрофа, ніж російська агресія. Тому що коли мільйони українців бідних – це поживне джерело для корупції, для зловживань, для дестабілізації соціально-економічної ситуації всередині країни. Ніякий Путін в Україні не зробить те, що робить бідність, корупція і зловживання. Ми пропонуємо план подолання бідності, підвищення доходів людей, працевлаштування українців, обуздання цін. Зайдіть в магазини, кожен день міняються цінники. Скоро тричі на день будуть мінятися. Відновлення державного регулювання на ціни, правильно було сказано колегою. Це абсолютно неправильне рішення, коли скасували державне регулювання на продукти першої необхідності. Тому що більшість товарів прив'язані до долара. Внаслідок скакання курсу долара все це окошується на кишенях українців. Українці з власної кишені платять за відсутність голови Нацбанку, за відсутність правильної економічної політики, за відсутність відстоювання національних інтересів України. Ми пропонуємо план, який не дасть можливість знищити країну. Те, що сьогодні робите ви. Не вмієте робити самі, послухайте.
Дякую вам.